Вночі встановили бочку з газом та зранку почали працювати. Мешканці вулиці Морфлоцької, серед яких Катерина Брендак, скаржаться на встановлення АЗС поруч з їхніми будинками. Встановили спочатку одну бочку, встановили кіосочок, потім через час встановили другу бочку. По-перше, ризик під час війни, бо доволі часто попадають саме в АЗС. По-друге, в них наземні резервуари і ще й поблизу будинків. Це найстрашніше. Вона заважає тим, що вона непосредственной близости от моего жилья, от нашего жилья. Во-вторых, есть законы, есть какие-то правила, которые не соблюдаются ни в одном случае, ни в одном. Они нарушаются. Должно быть законно все. Катерина Брендак розповідає, встановили заправку 2 роки тому. Відтоді почали скаржитися до місцевих органів влади, поліції та муніципальної варти, аби АЗС прибрали. Нам або пишуть, що у військовий час через мораторій вони не можуть провести перевірки, або відписуються, що в них немає документів. В кінці 2023 року ми відправили вже листи у Київ, до Офісу Президента, у Верховну Раду, в антикорупційний відділ. Усюди нам писали, що вони направили запити саме туди, куди ми направляли раніше. За словами речниці Національної поліції в області Анни Ткаченко, правоохоронці провели перевірку та встановили, що АЗС працює без ліцензії на торгівлю нафтопродуктами та скрапленим газом. За порушення порядку провадження господарської діяльності відносно працівника автозаправної станції складено 2 протоколи про адміністративне правопорушення на підставі частини 1 статті 164, це порушення порядку провадження господарської діяльності Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали скеровані до Заводського районного суду для прийняття відповідного рішення. Дозвільні документи на встановлення цієї АЗС не видавалися. Не реєструвалася її поштова адреса, розповідає заступник директора міського департаменту правового забезпечення Андрій Михайловський. За його словами, безпечна відстань автозаправки від житлових будинків – 50 метрів. Втім, провести перевірку не можуть через дію воєнного стану. Контроль за дотриманням будівництва подібних об'єктів здійснює Державна інспекція архітектури і містобудування України. На даний момент ця АЗС не працює. Ми можемо направити звернення, наприклад, до департаменту муніципального управління, до повноважень якого відноситься демонтаж подібних конструкцій, якщо у них немає власника або вони розміщені з порушенням вимог законодавства. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.